Данный будем тестировали нашу новую гобицу, которую mamy в каталогу штивилка ПЭТ. Артикл ЕНА 999. 3,19 ціна. Він пише універсальна гобиця зачищення в кухні. Пише, да учинковито отстранить чайные облоги, мащоби на кухонських напах, останки ліпільника траку на стекло і інчирні мадежі на обутві. Я снимам скоделицу, которая имеет чайные облоги. И сюда проверим, как эта гобица будет отстранила. Треба мало змочити гобицу і сюди почистимо скоделицю. Тако, сюди оперемо з воду. І поклейте. Отлично. Трудно само то, кубом имела шикашно друга мадежа, бом проверила, как делаю.